саме за ініціативи Струсів сільського голови в березні 2018 року було створено підприємство. Саме ним було запропоновано директора. Директором цього підприємства Пацюлу Василя. Отже, Бойко Роман Богданович, сільський голова Струсова, має пряме відношення до утворення цього підприємства. Я взагалі не знав про існування того підприємства. Підприємство? Воно вже працює. То, що ми його створювали, але що воно працює, тоді... Тим самим ви визнаєте, що... Я не мав інформації. Щось. На мою думку, на ньому лежить повна відповідальність за те, що це підприємство передало своїми незаконними діями, як було встановлено в подальшому, споруди Почаївської лаври Московського патріархату в користування до 2052 року. Що, ці всі дії проводив хто? Пацюла по реєстрації? Хто директор? Я не можу сказати, мене ніхто не інформував. Думаю, що директор зробив, що реєстрував статут. Ми рішення створення зробили на основі того, свій директор далі проводив. З цього випливає безконтрольність з вашої сторони. Ну, звичайно, Ірмікєв. Ну, безконтрольність? Ну, а як? Безконтрольність спочатку створення, потім безконтрольність діяльності підприємства. По-третє, вам звітів не було. Сесії також не звітували. Ви про це знали? Так. І жодних дій не вчиняв. Про які дії? Це дуже дивно, оскільки сільська рада у нас досить далеко від Почаєва. Яке відношення воно має і наше комунальне підприємство до вирішення таких питань? Ми просто були шоковані. В подальшому, як вже стало нам відомо, Міністерство юстиції переглянуло рішення про передачу даних споруд. І, відповідно, ці святині були повернуті краєзнавчому музею. Під час досить складної ситуації в країні, є ж війна тривала як на той момент, так і зараз. А також в цей час Україна домагалася утримання Томосу, визнання православної української церкви. А тут місцеві наші князьки вирішили свої чорні справи. Вони здавали наші інтереси, і в цьому я дуже переконаний. На даний час йде підготовка до місцевих виборів, і нам стало відомо, що сільський голова, Струсів сільський голова Роман Бойко, знову ж таки, хоче балотуватися на голову ОТГ, Миколаївської ОТГ. Хотілося б застерегти людей місцевих, щоб вони розуміли, з ким має справу, чим ця людина, так сказати, дихає,